вам русский мир, хлопчики. А оце, блядь, що ви понімали, оце, блядь, воронка в'їбала. Пизда, нахуй. Уралом воно сховати, блядь. Там розхуячили все, блядь. Сьогодні Львівщина підала з удару. Удар був здійснений ракетами попередньо, літаками з Саратова, Росії. Піднялись літаки, здійснили удар на бойовому своєму курсі, не залітаючи на територію. Було випущено, за попередніми даними, більше 30 ракет. Спрацювала система протиповітряної оборони. Певна кількість було збито. Під удар попав Яворівський полігон. На даний момент